Недуга, від якої ніхто не застрахований. Взимку через брак сонця та дефіцит вітамінів у багатьох людей з'являються симптоми гіповітамінозу. Відтак може лущитися шкіра, випадати волосся. Ви починаєте хворіти і постійно відчуваєте втому. Чи справді це сезонна недуга? Та як подолати погане самопочуття? Пити вітаміни або їсти щось особливе? Відповіді шукали наші журналісти. Вона підкрадається тоді, коли на неї не чекаєш. Полюбляє більш прохолодну погоду та перш ніж показати себе, деякий час приховується. Ми можемо навіть її не відчувати, аж поки організм не подасть сигнал, що з'явився гіповітаміноз. Проявляється такими симптомами, як, скажімо, збільшення втомлюваності, безсоння, шелушіння кожи. Частіше це прояви такого характеру, ламкість ногтів, випадіння волосся. Гіповітаміноз станик розвивається через нестачу в організмі вітамінів. Найчастіше він проявляється взимку і навесні. З цією недугою вже не раз стикається і пані Олена. Окрім звичних симптомів, на додаток були ще й тиск, слабкий імунітет та втома. Але всі вони залишилися у минулому. Здоровий спосіб життя, регулярний прийом вітамінів та збалансоване харчування стали справжнім порятунком. Відчуваєш моральне полегшення – це отак. Кажуть, повір'я ваші, вам і буде. Бо ти знаєш, що ти допомагаєш своєму організму. А ще краще і працює і ШКТ, і серце, і судини, і голова вже не болить, і сон вже кращий, і вже нема такої нервовості, вже ти спокійніший, ну і краще живеться. Причини загострення недуги різні – від недостатньої кількості сонячного світла і до стресу, недосипу та неправильного харчування. Саме останні є чи не найголовнішою причиною розвитку гіповітамінозу, а також його вирішенням. Подивіться на свою тарілку, вона повинна нагадувати райдугу. Там повинні бути овочі, фрукти, ягоди різних кольорів, там повинен бути обов'язково білок, там повинен бути обов'язково корисний жир, оливкова олія, наприклад, або горіхи, насіння, і також трішечки круп, таких як гречка, кукурудзяна крупа, вівсяна крупа, пшоняна крупа. Якщо ж правильне харчування не допомагає, можна звернутися за допомогою до харчових добавок. Вони – джерела вітамінів та мінералів. Однак не варто вживати їх без попереднього огляду лікаря. Я веду дуже активний спосіб життя, я багато мандрую, я займаюся вокалом, спортом та психологію. І це мене спонукало 5 років тому почати приймати вітаміни. Я приймаю вітаміни кожного дня, тому що ми їмо кожного дня, і вітаміни, і мінерали нам також потрібні кожного дня. Наш організм – кращий порадник, і саме він підказує, що саме йому необхідно. Сухі сталущення шкіри, не вистачає вітамінів А та Е, допоможе риба, яйця та молоко. Якщо часто втомлюєтеся та хворієте, не вистачає вітаміну С, додайте в раціон яблука та цитрусові. Висипи, головний біль та дратівливість – ознаки потреби вітамінів групи Б – це бобові, горіхи та м'я. Єдиний вітамін, дефіцит якого відчуває майже кожна людина – це вітамін D. Він виробляється під впливом сонячних променів. Аби підвищити його рівень у організмі, варто частіше знаходитися на вулиці. Прогулянки не тільки покращать здоров'я, а й піднімуть настрій. Дар'я Пшинша, Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».